Коли під час створення дизайну інтер'єру співпрацюють досвідчені фахівці своєї справи за активної участі господаря простору, то результат безперечно буде успішним. Так сталося і на новому об'єкті – на набережні Дніпра, де спеціалісти Чебосколор доклали чимало зусиль, аби дизайн, задуманий архітектором і власником, став реальністю. До речі, майже відразу цей об'єкт було відправлено на конкурс «Інтер'єр року». Сегодня познакомимся с декоративным покрытием Чебос Парк на одном из недавно завершенных объектов – ресторан and бар «What's Up». Пойдемте посмотрим! Перед спеціалістами стояло завдання – створити такий об'єкт, який би відображав дух часу, дух 19 століття. Продумали кожну деталь – від елементів декору до обробки стін та стелі. Идея этого заведения состояла в воссоздании старинной фабрики велосипедов. Об этом свидетельствует зеленая стена, на которой расположены антикварные велосипеды, и сквозь них прорастают цветы. Уникальные картины, росписи, все, что связано с тематикой, а также лепнина с штукатуркой компании «Чебос». Подборку фактуры и элементов мы осуществляли совместно с компанией «Чебос». На цьому об'єкті застосували один ефект – «Чебос-парк», але у двох напрямках. Наносили на ліпнину і потім декорували золотою патиною і на гладку поверхню, але із додаванням сяєння. Чебос-парк – абсолютно матовое бархатное покрытие, позволяющее создавать эффектные декоративные решения как для баров, ресторанов, кафе, так и для интерьеров жилых домов. Обрали глибокий чорний колір, який підкреслив суворий, навіть дещо брутальний неокласичний стиль інтер'єру. Чебос-парк має багато палітру кольорів. Це покриття може використовуватися моно, таким чином лишаючись просто матовим, або в поєднанні з добавками Чебо Меджик або Чебо Глітер. Блискітки підкреслять естетичний ефект покриття, додадуть йому особливий шарм і навіть нотку вишуканості. Адже залежно від освітлення приміщення або від кута зору, Чебос-парк виглядатиме по-різному. Усі декоративні покриття Чебосколор екологічні, мають сертифікат А+, і безмежні можливості застосування.